Вперше цього року тернополяни приєднались до пішого марафону з нагоди Міжнародного дня ходьби. Учасники пройшли 2 кілометри центральними вулицями міста. Дехто опанував популярну в Європі скандинавську ходьбу. Піша дистанція – 2 кілометри. Маршрут обирали організатори – Тернопільський міський центр фізичного виховання населення «Спорт для всіх». Акція є для того, щоб популяризувати здоровий спосіб життя і залучити більше тернополян, щоб виходили і не потрібно витрачати кошти на спортзали дорогі, якщо хтось не має, а іменно просто приходити, при тому, що це можна займатися в будь-яку пору року. Близько 20 десятків тернополян відгукнулися на заклики пройтися пішим маршрутом центральними вулицями міста. Здебільшого це ті, хто зі спортом на «ти». Я сам турист, займаюся туризмом, ходжу горами, катаюсь велосипедом, лажу в печери, їжджу кудись навіть там мандрівки бусом дальні, далекі. Ось, тобто, в принципі, завжди в русі, а ходьба – це такий стиль життя для мене. Кілька учасників заходу випробували популярну в Європі скандинавську ходьбу. Тернополянам вона ще не знайома, шукаємо призначення ось таким лижним палицям. Вас навчили от сьогодні чи вперше? Так, це я взагалі-то тримаю вперше, але я це бачив десь за кордоном, як люди, які люблять ходити, вони використовують ці палички для того, щоб, я так розумію, щоб рухалося все тіло під час ходьби, а не тільки ноги. І це і така свого роду вправа всього тіла під час ходьби. Так що будемо сьогодні це практикувати. Тако. Аби добре почуватись, за день потрібно проходити від 3 до 5 кілометрів. Майбутні медики рекомендують, ходити потрібно перед сном, аби міцніше спати. Учасників акції консультують та вимірюють тиск. Тиск 120 на 80 – це є нормальний тиск. А після бігу? Після бігу тиск може трішки піднятися. Повинен. Доки? До 140, на 100 десь так. Всесвітній день ходьби у Тернополі мав також благодійну мету. На театральному майдані продовжували збирати кошти на електроенцефалограф для дитячої обласної лікарні. Продовжуємо цей добрий марафон, який збирає кошти для електроенцефалографа для діток, хворих на епілепсію. Ще треба зібрати приблизно 40 тисяч гривень, вже зібрано 110. Дуже дякую всім людям, які долучилися. Це вже дуже велика і вагома сума. Ми вже на фінішній прямій, будемо робити все, абсолютно все від нас залежне, щоб дожати групу, як кажуть в нас, так.